Добрий вечір. Столичні новини про головні події суботи, 9 березня. У студії Лілія Гулей. І ось що сьогодні відбувалося. Стане Україна і розвіє тьму недолі. Все гине, слава не поляже. Українці відзначили 205-ту річницю народження великого кобзаря. Сутички біля адміністрації президента. Активісти Нацкорпусу сплутали головних героїв військових оборудок і пішли місити охоронців порядку. Кому вигідна така картинка? Дивомережева з колоди. У столичному парку демонстрували майстерність українські різьбярі. Дарувати друге життя деревам навчали всіх охочих. Реве та стогне Дніпр широкий. Понад 400 кобзарів у Львові виконали культову пісню Шевченка, встановивши новий національний рекорд. Україна більше не має обмежень щодо дальності польоту ракет. І тепер розвиватиме високоточну ракетну зброю. Про це заявив президент під час виступу на Раді регіонального розвитку у Черкаській області. Нам потрібна високоточна ракетна зброя. І повторювати помилки Будапештського меморандуму ми більше не збираємося. Високоточна ракетна зброя підвищеного радіусу дії – здатна вражати цілі здалеко в тилу ворога, який окупував нашу державу. І це зробить агресора стриманішим, а нашу оборону надійнішою. Березневого перемир'я на фронті більше немає. Окупанти повернулись до обстрілів забороненою важкою зброєю, а ЗСУ більше не тереплять провокації. На всі обстріли ворог отримав адекватну відповідь. Наших бійців сьогодні провокували поблизу Лебединського, там бойовики гатили 120-те. Так само обстрілювали і оборонців Кримського, там окупанти долучили до обстрілів ще й міномети калібру 82 міліметри. Втрат у підрозділах об'єднаних сил немає, які у противника нині уточнює розвідка. Ну а попри фронтові будні, наші воїни не випадають із життя країни, показують свою активну громадську позицію. Напередодні вітали жінок, а сьогодні у 205-ту річницю від дня народження великого кобзаря зачитали поезію «Звернення до Шевченка». Бійці 10-ї гірсько-штурмової бригади упевнені, якби кобзар повернувся, він був би поруч із ними. Послухайте. Снилося, щось задумав вищий небесний цар. І на гарячу землю знову прийшов кобзар. Слухай, ну як тут справи? Крій вночі важким. Битися, бачу, треба, бо розумію з ким. Бо ще тоді навчив вас опір чинити злу. Ти розкажи, до речі, що там у нас в тилу? Все як завжди, Тарасе. Зрада, брехня, плітки. Кожен, хто хоче слави, рве тебе на шматки. Слів та думок уламки ліплять на прапори. Гетьмани знову б'ються, квапляться до гори. Вибач, Тарасе, поки троще не все як лід. Чили, не зрозуміли, люди твій заповіт. Та згартували трохи, покидьки і бої. Ті, хто за нами прийдуть, будуть цілком твої. Слухай, кобзар тихенько жестом мене спинив. Хлопче, ти сам, я бачу, дещо не зрозумів. Ви вже змогли підвестись паростком із золи. Що вам чекати, друже? Ви вже давно прийшли. Душі тримайте разом, розум тягніть з юрби. Іти до гори не важко тим, хто вже не раби. Хочеш дійти до світла, треба зробити крок. Є в Україні воля, є в Україні Бог. Нумо, Тарас промовив, візьмемо з долі мед. І закрутивши вуса, взявся за кулемет. Тараса Шевченка можна без перебільшення вважати найвідомішим українцем. Великому кобзареві встановлено майже 1400 пам'ятників, 128 з яких за кордоном. Стипендію імені Тараса Шевченка присуджують переможцям мовно-літературних конкурсів. Щороку найкращим митцям вручають національну премію імені Шевченка. Його ім'я носять навчальні заклади, театри, площі, Національна опера України, Київський національний університет. На честь Шевченка названо навіть астероїд 2427 «Кобзар». Є також кратер Шевченко на Меркурії та рідкісний мінерал Тарасосвіт. Його твори перекладені на 140 мов країн світу. Але Шевченко відомий не лише поезією, а й картинами. Саме мистецький хист допоміг колишньому кріпакові стати вільним.
Попри суворий царський режим, Тарас не побоявся відкрито пропагувати українську мову і засуджувати поневолення українського народу Російською імперією. За що роками жив у засланнях і згубив здоров'я у казематах. До останніх днів свого життя поет перебував під таємним наглядом поліції. Сьогодні великого Кобзаря вшановують по всьому світові урочистими заходами і традиційними літературними читаннями. Злоначинаючих спини, у пута путі не куй, склепи глибокі не муруй, а усім нам у купі на землі єдиномислє подай і братолюбі. Тарас веде, ми без Тараса ніхто, ми без батченки. Якщо я Тарас батько, то я й мама України. На Чернечій горі у Каневі, де похований Тарас Шевченко, відбулися урочисті заходи, під час яких президент зазначив, цитую, «Нам є з чим прийти сьогодні на це святе місце, на Тарасову гору». Водночас з боротьбою за єдність Україна поступово відновлює економіку, вже має угоду про асоціацію, безвіз і Томос. А захищаючи свою незалежність та територію від російської агресії, Україна нарешті позбулася і культурної окупації, під якою перебувала роками. Ми припинили багаторічне приниження, коли українську мову в Україні доводилося буквально рятувати. І сьогодні її позиції сильні, як ніколи. Сьогодні ми маємо вже набагато вищу амбіцію так представити нашу культуру і мову, щоб весь світ належно оцінив її красу і її силу. Під час урочистостей президент вручив шевченківські премії. Ними цьогоріч удостоїли письменників Богдана Гореня, Оксану Забужко, режисера Ростислава Держипільського, диригента Володимира Шейка, художника Василя Чебаника. Наймолодшим лауреатом Шевченківської премії цьогоріч став режисер Роман Бондарчук. У столичному парку імені Тараса Шевченка провели традиційну акцію солідарності із кримчанами. Щороку, в день народження українського поета, кримчани демонструють свою солідарність і підтримку незалежної України, ризикуючи потрапити під прес репресивної машини. Тому в українській столиці підтримують самих кримчан. Під час акції учасники згадали і політв'язнів Кремля, і репресованих татар в окупованому Криму. За фактом сутичок біля адміністрації президента відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 345 «Погроза або насильство щодо працівника правоохоронного органу». Під час сутичок постраждало двоє поліцейських і нацгвардієць. Одного правоохоронця з хімічним опіком очей госпіталізували, іншим надали меддопомогу на місці. Нагадаю, провокації влаштували представники Національного корпусу. На акцію протесту вони вийшли з вимогою оприлюднити матеріали кримінальних проваджень, пов'язаних із розкраданням коштів оборонного бюджету. Біля кордону поліції мітингарі почали провокувати правоохоронців, клеючи на їхні шоломи наліпки, застосували піротехніку та спробували прорвати кордон. Силовики у відповідь застосували сльозогінний газ. Активісти жбурляли камінням та вибуховими пакетами. Вже близько 3-ї години мітингарі у столиці розійшлися. Спровокували азовці сутички у Черкасах. Там постраждало 15 правоохоронців. Вони були взагалі без захисних шоломів. Фестиваль різьбярів зібрав сьогодні у столичному інтернаціональному парку сотні людей. Потрапили на дивовижну виставку та майстер-класи і ті, хто про захід нічого не знав, бо йшов святкувати масницю. Та пройти повз дивовижні вироби було неможливо. Вразили вони і нашу журналістку Аліну Матвійчук. Ось цей шмат дерева, над яким так старанно працює Олег, вже зовсім скоро стане предметом декору та ще й піде на добру справу. Це, як вам сказати, творча робота. Я так думаю, що це буде в інтернат дітям, допомога для краси подвір'я чи що там ще буде. Це буде буровичок, грибочок. Я думаю, дітям сподобається. А ось за цим столом, біля якого найбільше охочих подивитися, вже готові, без перебільшення, витвори мистецтва. Кожна робота зроблена з одного масиву, придумується композиція, за що ти хочеш сказати дуже вагомо на всю Україну. І потім сідаєш і ріжеш. Робота ріжеться від 1 року і 3 місяців до 3 років і 6 місяців. Я різав композицію, яка називається «Голодомор». Ювелірна робота, унікальна технологія зображення найдрібніших деталей. Анатолій зізнається, різьбленням живе з дитинства. Ще як був хлопчаком, вирізав ціпок бабусі. Каже, навіть тоді вкладав неабиякий сенс, викарбовувавши історію. Коли доросліший став, от я зрозумів, що це матеріал той,
якого не потрібно купляти, який рядом з тобою живе, приносить користь не тільки для художніх витворів, а й для будівництва будинку, але і ще можна зробити цікаві роботи і показати життя людей. І те, що і традиції, і культуру нашого українського народу. Та у парку роботами можна було не тільки помилуватися, поспостерігати за процесом створення витворів, а ще й самому навчитися деревообробному мистецтву. Проводимо майстер-клас. От ріжу пано, так, декоративне. Подрізається водорослі там. Думаю, дня два піде, якщо уділяти 6 годин в день. Щоб цим займатися, треба вміти малювати там. От. Ну, я не скажу, що я гарно малюю там, але просто, ну, так, подобається мені вирізати. Найбільше фестиваль припав до душі саме малечі. Аліна Матвійчук, Андрій Гегеля, телеканал «Київ». Допрем'єрний показ художньої стрічки про життя Тараса Шевченка відбувся сьогодні у столиці. Український повний матер Тарас Повернення – переможець 4-го конкурсного відбору Держкіно, приуроченого до 205-ї річниці дня народження поета. Події у фільмі охоплюють період останніх 3 місяців імперського заслання Шевченка у Казахстані. Сюжет побудований на історії переслідування Кобзаря агентами царської таємної поліції у тяжкі для нього дні в Новопетрівській фортеці. Шевченко, засланий на військову службу у російській царській армії, отримує листа про своє помилування від друзів із Петербурга. Однак військове керівництво форту не поспішає повідомляти йому про це і намагається зробити все, аби поет залишився в засланні назавжди. Над картиною працювали більше року, зйомки відбувалися у 38 локаціях України та Казахстану. Точна дата прем'єри на широкому екрані поки невідома. Автори ж впевнені, настільки актуального Шевченка іще ніхто не бачив. Зараз наші українські хлопці мучаться в московському полоні. І перший дисидент, якого звільняла інтелігентна Росія, Україна з того полону московського, був саме Тарас Родович Шевченко. Це людина, яка не зрадила Україну. Вона не пішла на поступки на жоден сантиметр, розумієте? Вона залишилася українцем навіки. Тарасі Григоровичу багато чого можна знайти нового. Кожен має на це право. Сподіваюся, що цим фільмом ми дамо поштовх до того, щоб ми знову передивлялися і шукали. Тарас Григорович дає нам таку можливість своїми творами, своєю долею, тим, на що він звертав увагу. Ми лише долучаємося до того. Видовищний флешмоб у Львові. 407 кобзарів одночасно виконали «Реве та стогне Дніпр широкий», встановивши новий національний рекорд. Творчість Тараса Шевченка асоціюється з бандурою, зазначили організатори. Тому для відзначення ювілейної дати вирішили зібрати бандуристів з усієї області. Цікаво, що музики різного віку. Серед кобзарів були і учні молодших класів мистецьких шкіл, і учасники капели бандуристів «Карпати». Відкритий чемпіонат зі скелелазіння почався сьогодні у столиці. Позмагатися у вправності долати вершини приїхали 150 спортсменів-аматорів з усіх регіонів України. У перший день чемпіонату свої сили демонстрували найменші учасники. З легкістю підіймається на 5-метрову висоту і бездоганно справляється з трасою. Катя отримала першу позитивну відмітку на змаганнях. Далі треба пройти ще кілька маршрутів. Займається скелелазінням дівчина вже понад 3 роки. Каже, після альпінізму на штучних скелях можна і в похід збиратись. Можна їхати, путешествувати куди-то. Тут, мені тут подобається. Гори, скали. У цьому змаганні головне – координація, баланс та чіпкість рук і ніг, кажуть учасники. Головне – не спішити. Впевнено, здолала трасу Гліка. Для неї такі масштабні змагання – перші в житті. Це було складно. Скалолазанням я займаюся давно, і я так боялась,
доприйдуть до фініша. Маленьких альпіністів палко підтримують батьки. Вони самі готові піднятися по стіні, аби показати приклад своїм дітям. Скалолазання виробляє силу волі у дітей, виробляє видержку. Ну і тренує огромне кількість груп мишць. Мої діти лазять намного краще, ніж я. Да, тобто я так, время від времени. На змаганні підготували 30 раз. До речі, це чемпіонат з булдерингу. Це різновид промислового альпінізму, у якому не використовують страховку, бо ж стіни всього 5 метрів завишки, а підлога встелена матами. У суботу виступають діти і підлітки, а завтра свої сили випробують дорослі. Загалом учасників близько 150, найбільше саме юних спортсменів. 5 суддів фіксують прохождення трас, болдерингових трас. Це специфічний термін із скалолазання – болдеринг. Значить, ребенок в виде стартової зацепи должен взяться за нее руками і ногами, поставить ноги і руки і долезть до фінішної зацепи. Якщо він долізає, він отримує за це 3 бали. До речі, в одному павільйоні з чемпіонатом по болдерингу відбувається ще кілька спортивних заходів: змагання стронгменів, воркаут, міні-велодром і трек-батл. Квиток на події коштує 70 гривень. Богдан Бронко, Андрій Геля, телеканал Київ. Ось такі події субота, 9 березня. Наші журналісти вже готують до ефіру підсумкову програму СТН «Тижневик». Дивіться завтра о 21-й годині. Вільха, Нептун, Сапсан і Грім. Україна виходить на серійне виробництво новітніх зразків озброєння і техніки. Протягом 5 років ми досягли справжнього прориву у ракетних технологіях. Водночас на вітчизняну оборонку чекає комплексний міжнародний аудит. Перевірять усі контракти, оборонні замовлення і дії управлінців. Столиця залишається без важливої дорожньої розв'язки. Уже за тиждень почнеться ремонт Шулявського шляхопроводу. Звичайно, будуть складнощі, з ними доведеться трохи змиритись, але колапсу транспортного не буде. Якими дорогами можна буде об'їхати звичну переправу? І чи довго триватиме реконструкція важливої дорожньої розв'язки? Виклик традиційному меню шкільних їдалень. Чи зможуть кухарі навчальних закладів відмовитися від довідника, впровадженого ще за царя Гороха? Наразі у столичних шкільних їдальнях готують за таким збірником рецептів, датованим ще 1987 роком. Нове меню уже є – зі смачними, корисними і недорогими стравами. Та коли його затвердять офіційно? Контроль за аліментами. Чи справді отримані гроші витрачають на дітей? Тепер за цим стежить спеціальна комісія. Перевіряти, на що витрачають аліменти, комісія зможе кожні 3 місяці, якщо того захоче платник аліментів. Чи всі родини перевіряють, чи треба тепер зберігати квитанції і чеки, і як каратимуть тих, хто витрачає аліменти не за призначенням? Отже, дивіться СТН «Тижневик» завтра о 21-й годині. Ну, а події суботи, пригадаємо ще раз, після 23-ї години. До того часу прощаюся з вами. Далі Євгенія Золотоверха про спорт. В ефірі «Спорт», моє вітання. 0-0. Саме такий результат найпопулярніший у 21-му турі української прем'єр-ліги, який стартував сьогодні. Нульову нічию спочатку розписали Маріуполь та Чорноморець, потім Ворскла з Десною. І третє протистояння цього дня вирішило не змінювати цю нульову гегемонію. Зараз тривають останні хвилини матчу між Львовом і Зорею, і рахунок, гадайте, 0-0. І сьогодні у Дніпрі визначилися фіналісти Кубка України з баскетболу серед чоловічих команд. У першу путівку у фінал здобула Одеса, яка перемогла політехніка. Другого учасника головного матчу за почесний трофей визначили його чинний володар Дніпро та Київбаскет. І господарі фіналу 4 і кияни проявили зразки непоступливості. Жодному з суперників протягом поєдинку не вдавалося вийти вперед більш ніж на 6 очок. А це 2 влучання з периметру. На останній хвилині напруження у матчі сягнуло свого апогею. Крутоуси крік наздогнали Дніпро в рахунку. Але капітан Тимофієнко таки зафіксував перемогу Дніпра 78-76. І саме підопічні Дениса Журавльова розіграють з Одесою в Кубок України. Та гра була, можна сказати, на одне владіння, на одну атаку або одну защиту. Була
настоящая борьба, ну, борьба в плане спортивном, там мы боролись две команды, я думаю, очень хорошая игра получилась для зрителя. Очень сложно настраиваться на такие игры, потому что от нас все абсолютно ждут очень многого, и это добавляет очень много давления на ребят, которые, скажем так, чуть менее опытные, чуть меньше сталкивались с этим. Но собрались, выиграли, рад, доволен, счастлив. І від своєї поразки в фіналі Кубку України, схоже, ще не оговталися дівчата з «Київбаскета». Сьогодні вони зустрічалися зі своїми кривдницями «Динамо НПУ» у Суперлізі. І хоча вийшли замотивованими на паркет, але підопічні Рижова знов були сильніші. Очікувано результативно діяли у складі «Динамівок» американки Марісет і Кіїс, які за підсумками протистояння набрали 26 та 35 очок відповідно. «Динамо» виграло першу чверть 22 на 18, а далі збільшило гандикап до 11 пунктів. Підопічні Холопова спробували наздогнати, але динамівки знову здійснили очковий ривок, збільшивши перевагу до 28 очок. У третій чверті «Київбаскет» зібрався і боровся з динамівками на рівних. Утім, до кінця зустрічі їх не вистачило. 93 на 74. «Динамо» знову здолало «Київбаскет». Судя по результату, девочки еще пока не отошли и находятся под впечатлением финальной игры с «Динамо». Мы не можем справиться с двумя игроками именно в защите, я имею в виду американских легионеров «Динамо». 61 очко – это очень много, когда забивают два игрока, они нас просто уничтожают. Рад победе, чемпионат продолжается, это ничего не означает. Ну, мы боремся за первое место пока. Если бы мы проиграли, наверное, уже было все. Поэтому будем стараться держаться вверху и побеждать дальше. І знову на п'єдесталі українська шаблістка Ольга Харлан виграла вже другу медаль у цьому сезоні і в цьому році. Слідом за бронзою Кубка світу в Каїрі Харлан здобула срібло в Афінах. І чого варті 0,3 секунди? Кілька разів клікнути очима, і, можливо, і цього не встигнеш. А ось сьогодні українцю Дмитру Підручному ці 0,3 секунди вартували медалі чемпіонату світу. Біатлон і мундіаль триває у Швеції. Українець посів у спринті четверте місце. До бронзи йому не вистачило тих сумнозвісних 0,3. І перемогу святкував норвежець Йоханнес Тінгнесбё. Результат хороший, справився з стрільбою і на лужні показав досить хороший хід. Я, в принципі, я задоволений, але по фінішному протоколу хотілося б чуть-чуть вище бути. І разом з весною оживає футбол. Так сьогодні у місті спорту, у гідропарку, відновився чемпіонат Києва з міні-футболу. Прихильність природи у вигляді потепління сьогодні оцінило чимало люду, які завітали на старт другого кола першості столиці. Восьмий тур дебютного в історії чемпіонату подарував 4 поєдинки, а відкривало ігровий день будівельне дербі між командами «Ковальська» та «Київміськбук». Перша 20-хвилинка не подарувала численним глядачам голів, але в другому таймі їх відбулося одразу 3. 2 голи вистачило футболістам «Київміськбуд» для першої перемоги в 2019 році. Чемпіонат Києва по міні-футболу – це продукт, такой, скажем так, когда мы говорим Киев, мы подразумеваем Украина, потому что это самый сильный чемпионат в нашей стране, на базе которого будет определена сборная Украины по мини-футболу, у которой в этом году очень большой насыщенный график. Австралия, чемпионат мира, сентябрь месяц. А киевский чемпионат, киевские команды – это базовые команды для наших игроков сборной Украины. Ну що ж, таки нульовий день в українській прем'єр-лізі. Завершилося протистояння між Львовом та Зорею. Також 0-0. Таким чином усі три матчі цього дня завершилися з таким результатом. Ну, бажаю, щоб у вас результат ніколи не був повністю нульовим, а завжди в плюс. Ну і наразі це все. До зустрічі.